упокої душу спочину раба Твого Андрія в місті світнім, в місті квітучим, в місті спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив від слова, чи ділом, чи думкою, як милосердний і людинолюбний Бог прости. Коли розпочалася війна, він як волонтер спочатку, потім став на захист батьківщини. І отак сьогодні ми проведжаємо його останній шлях. Дуже прикро. Була добра людина, спокійна людина. 7 травня 2022 року Андрій Горожанський разом із іншими волонтерами повіз гуманітарну допомогу на Херсонський напрямок. В селі Олександрівка потрапили під обстріл. Відтоді Андрій вважався зниклим безвісти. Про це у вересні 2022 року Суспільному розповіла мати чоловіка Ольга Горожанська. Він чимось хотів бути полезним для України. І він постійно, от в самі такі гарячі точки, де тільки освободили села, вони весь час розвозили і воду, і їжу, вивозили людей багато от з бойових точок. Поховали Андрія Горожанського на одному із миколаївських кладовищ. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.